Так, добре, мені треба украсти тот дзвін. Це значить, може, як можеш вилізти по сьому? По стіні? Ні, не можеш. Там мусить бути деякий метод на то. Можеш просто розламати замок? Це що? Я думав, буде майтяжко. Треба, аби мене не задавило. Ну, ще маленько, давай. Кивайся. Ну. Трошки. Утікай! Добре. Ще один список. Take it all the way back home. Фух. Я порозумів. Я знав, куди втікати. Cześć wszystkim і не tylko. А з кимся ще здоровкаш, кіть не з нами. Добре. Я украв дзвін! Мені з ним треба, значить, вернути на перву локацію там у ямі. Ото я теоретично можу приплисти, не? Сервус братів по Австрійській імперії. А я не можу виціть перепливсти нараз, не? Не можу. Значить, я знаю, як я можу то вчинити. Я можу виціть перелізти. Через цей бар. Лиш требася дуже сокотити Требася сокотити, бо мене то твардаш не увидів. Вони від нього не забратися. Ні, Томаше, вони від нього не забратися з дзюн. А кіт тихенько бічи. Ні, то навіть тихенько не получиться. Хмаро ти зелений! Украли водня! Усі не доганяєте? Паскуді вин! І це ще й послідня місія з супербосом. Іди геть! Верни! Біжи! Ні, десь я запняв! Ні, вертайся! Біжи! Хмаро ти зелений! Фух. Ушитко друге вже здано на металолом. Що? Мать. А чого тут закладено? Чого тут закладено коробками? Там був виход. Верни, то мій дзвін. Біжи. Біжи. Як так? То так легко. Та... Пана Турецького. Жома, йде геть.
Іди геть! Ні, я догадувався, що все буде не так просто. Господи помилуй. Jak to mówił jeden kijowski pan, nie tylko wszystkim. Я такое не чув нігде, ось якое казали. Коротше, є якісь ідеї, куди нам бічі. Бо вони мене ачі будуть доганяти. А може той, може так де випласти? А вать мостиком перебічи. Ні, тут переплести не вийде. Тихо, тихо. Так, треба поникати. Значить, тут моделька того. Я хотів аж сюди випливу. Ось тут я вибіжу з бара, обіжу сесе, а там ся спущу долі в канал. Бо я не можу, бо туйка заблокований путь зліва. Там мотор заблокований. Лиш баром утікнеш. Та не утікну баром, видиш? То нелегко. Да, як мусить. Ну добре. Ну йдім пробувати ще раз. Або чекай. Або куди пак з бара? Ті там загорожено. Туди загорожено, значить, може сюди, може з цим мостом? Ні? А чи й так? Здоров'я не лиш ушиткам, ну а і так і всім. Ну добре, пробуємо бічі туди. А, та зато там заперто на колодицю було, ні? Майдулі. Загорожено лише з одного бока, а я на другого бока не додумався нараз бігти, видиш? Тепер треба тихенько. У режимове стелса. У режимове стелса ся не получило. Біжимо в другого бока. Сюди, тут ми були. Добре. Добре. А тепер у ріку треба так зайти. А в ріку ся не зайде. А я не пам'ятаю точно, куди йти. А, тут заперто. Хмара вам зелений, я думав, що тут додаяк. То мушу йти туди через усі туті локації назад. Ой, все буде пушка, ну. Все позапирано, свистали бистися. Ну добре, добре. Гейся каже, challenge accepted. Уже далися нікуди вертати. Не. І туди не піду. Як вони себе продумали? А що вона так никат? Мене глядать? Де се по ділу, бабу? Або Наня увейде, кіть я вийду. О, я знав. А я її обійду так. Тихо! Чт.
А! А! Нет, туй то! А! Нет! Нет! Не кривиня! Я думав, що там то в балено, а то не в балено. Треба до фійовку витягнути. Тікай! Тікай! Ну, це вже маленько ліпше, айбо... А, тікай, тікай, тікай! Чш, тихо. Ну, та й все. Секретна місія, найся не приказує. Де там тот дідо? Дед? А, вони замурували? Як ото? А де мені йти? Вони двері завнаділи. Я ти то розвержу. А! Свистав бися. Так. Та пустиня. Ні, я розумію, фінальна місія та й все таке, айбо... Дуже на не нарочно. Тихо. Тихенько. А Кітюнь там. Та як мені його вбити? До хижі не можеш зайти? Я знав. Треба му побізрядити із цим. Він ся на то... Айно. Іди золотенький, клади то на місто. Де втікати? А, путь! А куди дали? Я не помню. Ми сюди. Фух. Не, ну це було доста екстремально, так вам повім. Не так довго із... Ага, а сьогодні теж гони забрати. Там повно людей. Це що за жона? І то й не було. Можеш пописати вам дещо? Я їх хочу заманити в сись гараж, а пак їх там заперти. Зафунгувало би таке? Так, раз треба знайти виціть, як вийти, бо вони там запирав двері фурт. Всього бока є щось. Ні, всього бока явно локація секюншот. А, то жена, що продавала телевізори. Ну, тямлю. А що вона тут робить? Що, магазинів розбили? Це біда.
Що вони ся тут? Роззираються щось. А дітвача де є? Дітваку? Ще в телефоні в будді сидить? Ні, не його. А жона чого не йде за своїми телевізорами? Я там набізрядив, а їв єнно. Кук. Де там камера? Добрий вечір. Низько у телепередачі «Гусячі новини» розкажемо вам за то. Гляда от гусака з дзвоном, а я без дзвона. У мене тут телепередача. О, а тут можеш бачити, де ходити. Можеш в одних комп'ютер украсти? Я себе вижу в телевізорі. Не можеш в одних комп'ютер украсти. А шкода. Добре, туди треба никати. Як б їх убити, бо мені треба сюди. Шнурки си не будеш в'язати? Добре. Це спрячемо десь тут. О, а може у мусор веречі? Ні, не вийде. То не я, то був другий усак. Паксяк. Сяня і так не любить. Або я в неї тільки украв і вінно. Всім лиш двін треба. Ники. Посперед неї краду срач папір, а я вінно. Добре, дітвакась ми уже розонаділи. На, хостує кукер. Бери си окуларі. А може з нього ще не знав, з чим пошурити. Ну добре, не будуся збиткувати з дітвака. Треба придумати, як ти гусак-марадьор прив'язати його стовповий. Я тебе дораз прив'яжу. Прийди до мене на стрім, я тобі вкажу. Це моє любиме. Дораз жона сама зачне красти розслаблено. Іпінош, видиш? А іменно, я тут ходжу. То може по радіо викажу, тож ось гусаки з тим. Пойте. Ну. Тут твоя друга маторжиня, не йдеш си за тим? Господи, з цими жонами, болтариками. А сив що робити? То та й піде спасати, ні? Це вже не так просто. Елум іще раз, добрий день. Гусак ту пляшку зна... Юй-юй! Я ся тут з вами заговорив? Б'ють!
Б'ють! Фух, втікли смерчі. Дітвак нам ніч не вчинить. Добре. Із цієї локації смерчі втікли. Стався дідо Варташ. І з ними чи теж буде якийсь такий непонятний сюрприз. Га? Га? Ну, то я так кажу. Ну, не Ейпен, так? Маленько іншако. А де дідо? Тот такий на дверях стоїть? Я знав, що робити. Открутимо воду. А дідо єдно. І це як це називати? Буде нягнати, кіт не увидить. Біжи, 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 біжи. Ну, вже май близько. Тепер май легко буде з тим понаробляти. Ну, він ще заки ружу тут у свою посадить. Ура! Я втік у перше озеро! Єй! Що, вода з колодязя гроші не намотать. А, у нього там... А чи й дождувайся збирати у тому? Інтересно, з мого складика все вже позабирали? Ну, все позабирали. У мене тут і радія була. Всячина добре. Ясно. Так, тепер мені треба вернути добре тямлю усього бока десь. Тут якісь жона з дитиною вбили по міні-карті. Ну, не по міні-карті, там на тому макетові щось ми бачили. Далі йде до міні. Та я пробував. А, то треба було вилізти та по мостові. По мостові, не? Хоба. Іди, думаю, я що помню, де я живу. Ось я чи й думати за локацію, водки тим прийшов. А я прийшов оці десь. Так це щось помню. Скочу воду, то тут. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Не-не-не-не-не-не-не. Тут щось недобрі. Так, тут щось недобрі. Тут засвіда буде, да, яка така фігля, не? Цика. All the way back home. А де я жив? У мене тут складик був. О, тут можеш вилізти. Щось це. Я тут не був. Це був? Був. Бовим той? Айно. Ну, ось то місто, от якісь ми прийшли. Туємся тренував. То. Ей, як давно то було? 30, даже 4 стріми назад. Не? Біцігля туй поламана. Чобіт. Ну. Вицять їм прийшов. Туємся вчив схилятися.
Ей, як давно то було. З чим був цяким піційським гусятком? Неваловшиним був ще держати в руках жовтий дзвін. Треба сюди веречі туди значити, другим, ні? Ура! Все, я прийшов бабку. Я прийшов, бабочку. Все було так, як дуже наскоренько. Ні, не аж дуже-дуже наскоренько, або кілька півгодину ми бігали. A goose as the goose. Гусак був гусаком. Файно, файно.